5,5 тисяч доларів за життя. Генпрокуратура оголосила підозру ймовірному замовнику вбивства активістки Катерини Гандзюк. За словами Юрія Луценка, особливо жорстокий злочин спланував і замовив особисто голова Херсонської облради Владислав Мангер. Він же передав 5600 доларів організаторам Левіну і Павловському. Вони, в свою чергу, заплатили іншим особам. Прослідкували маршрути Катерини Гандзюк і, зрештою, організували вбивство. Саме ці прізвища, як імовірних вбивць активістки, раніше називали її рідні та друзі. Усі вони, на думку Катерини, були замішані в темній справі з умисним підпалом лісу, який потім розпродався. Тепер на Мангера чекає суд, що обиратиме запобіжний захід. Підозрюваний вже поспілкувався зі ЗМІ і запевнив, від правосуддя не ховатиметься. Свою провину заперечує. Від чиновника вже відхрестилися однопартійці по батьківщині. Днями його позбавили партквитка. На виконання злочинного замовлення Мангера та за попередньою змовою з Левіним, Павловським та іншими на цей момент не встановленими досудовими розслідування особами Торбін, Грабчук, Горбунов, Васянович, Вишневський, діючи за попередньою змовою, організували та вчинили напад, обливши Катерину Гандзюк сірчаною кислотою з метою умисного протиправного заподіяння її смерті способом, що заподіє особливих фізичних страждань. Чи на сьогоднішній день мені не відомо жодного повідомлення про причетність, наприклад, Гордєєва до злочину щодо Гандзюк. Ні одного факту, показу слідству не надано. Щодо пана Рещука, то слідство володіє певними фактами і доказами, які свідчать про його ймовірну корумповану діяльність, також пов'язаному із підпалами лісу. Юрій Луценко закликав усіх, кому відомі додаткові відомості у справі Гандзюк, повідомляти про них правоохоронцям, оскільки, за словами генпрокурора, поки вдалося встановити не всю мережу причетних до розправи над активісткою.